Rusa. Плачуть за Сталіном. Ой, сходу Сталіна, його десь перевозить, той, той, той. А він вже вмер. А я його не шкодую. Він мою молодість забрав, з'їв, здоров'я моє забрав. І кажу, я його не шкодую, я не маю чого шкодувати. А що, сюди їздить машина? Та їздить, що ж не їздить? От цієї хати ми заїдемо точно, а от далі там в долині, ну не знаю. Слава Богу, що сонце, що сонце. Ми зараз заходимо до будівлі Ганни Марківни, тут вона живе. Вона вже накриває стіл. Добрий день. Мене звати Марія, хочу з вами познайомитися. Мене баба Ганя. Баба Ганя, буду баба Ганя. Чули, що ви упівцям допомагали? Помагала. Помагала, було таке? Ну, така життя була, така епоха була, і треба було ту епоху пережити. Я ж яка була, дівчок була, скільки там мені було, 16 років, 15. Що йшло добре, що йшло добре. Приїхали, так як то казали, бандерівці. А листи якісь передавали бандерівців? А то таке було, що ага, прийшли, так гріпс називається, дають того гріпса. І кажуть, занеси то туди, то туди. То гріпса я його не маю права відкривати там, читати, бо я маю йому назад їм принести. Цю бумажку назад. Що там на ній написане, що там написане, я не знаю, не маю права. То ви їх носили? Так. Іншим бандерівцям ви куди носили? Так. А то десь вони скажуть, куди, до якої хати занести. До хати чи так. А в ліс десь, може, до Краївок якихось носили, не було? От, в Краївку, то я ведь так, бо я в ГАІ ходила, боялася. Кожен собі свою Краївку мало, де ховатися. Кажуть, що бандерівці вони тільки радянськими військами боролися, а з фашистами вони їх підтримували. Чи то правда, чи ні? Вони за Бандерівщину, за Україну. Степан Бандера. Ну, Бандери зло не робили. Тільки, що як були такі, що спеціально. Шпигуни такі його. Вони прийшли, а їсти дай їм. Пройшло трохи часу. Приносить співанку, таку книжечку, така велетенька книжка. Переписати треба. А я кажу, де ще я буду дівати, де я буду ховати, де я там буду прожити. А от такого, знаєте, я вам скажу як. Там дрова, де дрова рубаєте, з кутої колодки, розкуліть одну чурку і всадіть туди зошита. І назад закрити, і все. І киньте туди на дрова, вони будуть лежати собі, все. Він добре зробив, він мені розказав, як де заховати все, щоб ніхто не взяв, щоб де кигибісти не йшли. Думаєте, отой чоловік, який вас тоді підставив, то може був кагибіст? Так. То був кагибіст? Ото він робив і вашим, і нашим. І забирають мене і сестру мою, забирають на фіру і везуть. Дугаю десь везуть. Ви не знали, куди вас везуть? Ну, і що з вами будуть робити? Байдуже, все було, здається, що все було добре. І завезли в КПЗ. Там вже відразу допрос, так. Ото Зоші, то ви писали? Я писала. Ну, що буду казати, не я. Я писала. Все. Бо, і що там ще таке, ну, коротше говоря, що Азоші той, ваш, мій. Ну, ото, що він мені казав написати, і де казав положити, де я положив, він пішов, взяв того Азошита. І того Азошита дав їм, тим капізовцям тим. Заарештували, на КПЗ завезли, і от з бурнуками, і на север, і все. А де саме на Коми СССР.
І ви там побули скільки років? 8,5 років. 8,5 років жили там на засланні. Тяжкому ворогу він вже чутого. Що я пережила? Скільки то треба було пережити? За що нашу? Я нікому нічого не зробила. Як тільки я ніколи ні птахи не мала, я не обидала нічим, ні нічого. А от таке мені прийшлося, що тут що треба було потім ще своє здоров'я літати. Ще плачуть за Сталіном. Бо що плачуть за Сталіном, так от наші вже теперішні, що ви. Ой, шкода Сталіна, я буду його десь перевозити, то і все. А він вже вмер. А я його не шкодую. Він мою молодість забрав, з'їв, здоров'я моє забрав. І кажу, я його не шкодую, я не маю чого шкодувати. На роботу ми ходили там. Це був як такий табір був, так? Так, так. Лагер був такий, ми ходили на роботу там. І все, то таке, коли було що їсти, коли не було, коли хліба не було. А хліба вже стали нам, коли хліба давати більше, як Сталін помер. І вже на столах з'явилася скибочка хліба, ще по скибочці було. А тут тільки треба така маленька скибочка і така маленька, і все, і то на цілий день собі хочеш їж, хочеш дивися. Були на лісоповалі трохи. На лісоповалі були дівчата на лісоповалі, що різали ліс. А я попала в бригаду, що ми грузили на машини той ліс, такі бровна. І ті, як ходить, то вони почти отакі його були. І то ж треба було грузити. А ще одна була така колода, так як той стіл, то лиственниця була. І треба було ту лиственницю. Ну, у нас звено 9 чоловік. І ту лиственниця, то таке тяжке дерево, воно ще тяжче від дуба. Дуб тяжке дерево, а то ще тяжче від дуба. І нам же ж треба на машину викотити. За мороз то вже нема що говорити. 50 градусів морозу. А перед танково тако. Мороз. Сьогодні нема морозу. Сьогодні удлига. Погнали нас на роботу там. Пеньки курсували. Курсували пеньки, викопували то все то нічого. Як воно було там, поробили, цілий день поробили. На вечір женуть вже додому, вивозять на роботу. Вивезли на роботу і колона, внимание, колона. Путь исследования, идти не растягиваться, не разговаривать. Приймаю оружие без подручення. Все, від тих слів, і аж нутро, здається, виривається. Так. Шах вліво, шах вправо, считаю, побіг. Приміняю оружие без подручення. Об'ю і кишки на телефон розвішу. Ну і що, то добре на душі. Отакого. Дозволяли тільки на рік одно письмо написати родичам. І все. Якось то кажуть, є люди і людиська. Були конвої, що вони просто відчували нам, що то ж, як би не було, то ж таки хочеться написати. То ми що, пишемо письма, а такі письма колись такими квадратиками і тако складали, і все, і запечатали, і ніяк запечатали, заадресували і здавали. А куди здаємо? Там, де ми були на погрузці машин, там шофера були найомні від конвоя там сюди-туди якось відвернулася сюди, туди подивилася, аби конвой не дивився, не бачив. І шоферові в машину. Поможи мені. Може, я сьогодні так дуже сумую, про колишню я долю згадав і про славу свою не
забуту, що колись я, мов сокіл, літав, боронив свою рідну Україну, захищав я від лютих татар. Тоді слово про мене лунало, і боявся мене яничар. Торфі, що тут? Пусту тара-ра-ра-ра-ра. Тара-ра-ра-ра-ра-ра. Того? Да. Так, я вже тут на роботу ходила. Як вам пояснили, чого вас раптом відпускають? Заслоняти. А Сталін помер. Позбирали, як тих ягнят до кубки. І визвали, дали бумагу написану з Москви. І написано, по такі, я статтю знаю, 20-54-11, 54 – то зміна родини, а 11 – то бандитизм. Бо я сиділа задарма, і за не за що, треба було посидіти, відсидіти. Та всі молоді літа, все здоров'я, все пройшло, все так. Пішла, ще вже на роботу ходила, на п'ятій шахті я робила. О, ходила на роботу, як на дорогу стрінеться, то ту бандера ненавижу, ту бандера ненавижу. Ну я кажу, ну ненавидь, я тебе не чіпаю, нічого тобі не кажу. Будь собі, хто хоче. Ми українці, ми шанували Україну і нам більш нічого не треба було. Що за неї, я знаю, а ви може знову мене пусаєте туди, де я була? Ні, а що? Ми такі часи вже, часи вже... помінялись на то. А війна йде знову, війна. То хто ж його знає? Що ні, того не буде, то, що, то війна йде. Що, може я спеціально прийшли, підіслали вас, щоб піді там. Не треба тої війни, але не треба, бо то... То біда. Пострадав на війні, воно очком, бідака. Чи бідяка можна? То ти в заборі застрягла. Хата от валиться. Нема куди ремонтувати. Хоч би трошечки. То ще попила трохи. А так... День і ночі сутки точно.